Частина життя сучасної людини зараз проходить у віртуальному просторі – від економічних процесів до особистих стосунків. Цифрове життя може бути так само небезпечним, особливо для літніх людей. Їхня недоосвіченість приваблює шахраїв. І дітей вони стають жертвами збочинців, сект і тих самих шахраїв. У Дніпропетровській області у квітні запустять проєкт ЮПІ – ювенальний поліцейський інспектор. І це вперше в Україні спеціально підготовлені фахівці працюватимуть просто у школах. Проєкт ЮПІ почнеться у 7 закладах області – у Кам'янському, Покровському, Криничках, Нікополі, Новомосковську, Петриківці та Синельниківському районі. Психологи наголошують, схильність до постійного спілкування тільки у соцмережах – один із видів підліткової залежності. І уберігати дітей вийде тільки разом – батькам, педагогам, психологам і от тепер ювенальним поліцейським. З початку року було близько 20 звернень інформаційного характеру, що дитина передивляється той чи інший контент. Поліція реагує, проводить профілактичні бесіди як з дитиною, так і з батьками. Рекомендують батькам все ж таки встановити цей батьківський контроль для того, щоб дитина самостійно не вибирала, якою мережею їй користуватися. Ми передаємо цю інформацію до департаменту кібербезпеки, і вони вже згідно своїх повноважень блокують ці контенти чи розроблюють якусь другу інформацію. Дефективною моделлю управління підлітка є не інструкції, да, є не там контроль, да, а саме емоційний контакт. Тобто, коли дитина може як-то безпечно поділитись своїми емоціями, переживаннями, почуттями, мріями, думками, чим хочете, да, особливо з своїми батьками. До того ж, бажано, щоб це був батько, да, тієї статі, яка дитина, тому що підлітки готуються ж стати дорослими певної статі, да, тому це дуже важливо ось таки.